Росіяни не мають права красти історію України та її культуру. На цьому наголошують організатори виставки «Український авангард. Еволюція. Поповнення колекції», що відкрилися в Музеї історії Києва. Це 30 робіт видатних українських художників-авангардистів. Організатори хочуть показати країні і світу, що наші майстри серед першопрохідців стилю авангард. Чіткі лінії, яскраві кольори, відмова від класичних форм – усе це про стиль мистецтва «Авангард». Це роботи з двох серій, дві по краям – це серія «За течією» була створена в резиденції «Великий перевіз» в Полтаві. Художниця з Києва Анна Миронова з дитинства відчула любов до малювання. Відтоді майже не розлучається з пензлем. Нині Анна у топ-20 українських художниць за версією журналу Forbes. Не відокремлюю себе якось від мистецтва, малювання, бо це якось, ну, частина життя, частина мене. На виставці Анна представляє 5 робіт. Ось ця під назвою «Геральдика». Створена ще у 2014 році на початку російсько-української війни. Автор наголошує, в її роботі біль українського народу, який нині вкотре переживає геноцид. Тема кордонів тут піднімається. За основу були взяті тіні від сільських парканів, і вже працюючи з ними, дійшла до такої вже стилізації. Стиль «Авангард» виник у мистецтві наприкінці 19-го, початку 20-го століть. То була справжня культурна революція. Майстри просто руйнували традиційні художні закони і створювали нові. Причому не лише в образотворчому мистецтві, а й в музиці, архітектурі та кіно. Але радянська влада не оцінила таке свавілля у творчості. Український «Авангард» був знищений, а всі його засновники забуті. Лише у другій половині 20-го століття розпочався процес відродження, який триває і досі. Це не просто робота, це цілі явища, це виклики суспільні і так далі. Так само в нас же велика традиція просто авангарду була не просто в роботах образотворчого мистецтва. Це були художники музики, це були кінематографісти, фотографи, які працювали так само абсолютно в різних галузях. І Дзіґа Вєртов, і Довженко, і Кавалерідзе, вони всі були кінематографістами, вони були великими художниками. Загалом у Музеї історії Києва представлено 30 робіт класичного та абстрактного мистецтва. Їх зібрав видавець та галерист Юрій Комельков. Він і сам є колекціонером, має кілька сотень картин. Цією виставкою хочу нагадати світу, що такий напрямок мистецтва, як авангард, започаткували саме в Україні. Світла думка, що всі наші зірки, українці, які відкрили світло авангард, вони російські, представляють російський авангард. А це не так. І це головна мета цього музею. Бо якщо не буде інституції, яка буде це доказувати, то всі наші заяви, вони нічим не закінчаться. Ця ідея створення музею українського авангарду, вона витала в повітрі дуже давно. Адже дійсно повернути українцям український авангард, ця ідея була ще до початку повномасштабного вторгнення. А зараз ми розуміємо, наскільки весь світ почав реагувати на те, що в період деколонізації ми стали відокремлювати, що є українським, що є російським. Війна пройшлася чорною фарбою по українському мистецтву, наголошують художники. Десятки музеїв були змушені заховати чи навіть вивезти свої колекції на безпечні території, аби зберегти історичну спадщину. Але зараз творчість має стати зброєю проти ворога, наголошують учасники виставки. Про українську культуру важливо говорити так гучно, щоб весь світ дізнався про нас не лише як про державу, що міцно тримає бій, а й про країну творчих людей, що має глибоку культуру і давні традиції.
На сьогоднішній день наші музеї виконують дві функції. Всередині міста вони надають можливість ознайомитися і провести час для відвідувачів киян, гостей столиці та вимушених переселенців. Але одночасно вони розпочали, умовно кажучи, турне міжнародними майданчиками. І всі ці колекції, вони говорять про те, що українська культура, вона є. У майбутньому організатори виставки планують створити окремий музей авангарду, де глядачу буде доступна значно більша колекція робіт українських митців. Валерія Глущенко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».